Hello, hello! Привіт! Знаєте, що найкраще допомагає запам'ятати англійську? Не списки слів і не зубріння правил, а реальні життєві ситуації. Особливо ті, коли щось пішло не так. Сьогодні розглянемо деякі з них і заразом вивчимо past simple, а також дуже корисні вирази, які точно можуть вам знадобитися в житті. He wanted to enjoy his coffee, but he spilled it all over his shirt. Він хотів насолодитися кавою, але розлив її на сорочку. Знайома ситуація? Давайте подивимось на дієслова wanted і spilled. Обидві дії вже відбулися, тому ці два дієслова ми вживаємо у past simple. Past simple – це минулий простий час, який виражає завершену дію в минулому. Як утворюється цей час? Якщо дієслово правильне, то в більшості випадків все дуже просто. Ми додаємо «ed» в кінці. Наприклад, хотіти want, до інфінітивної форми ми додаємо «ed» – wanted. Розливати spill – spilled. І перед «d» не вимовляється, лише якщо перед «ed» стоїть «т» або «д». Wanted. Spilled. Поки все просто, але не поспішайте радіти. Не всі дієслова такі слухняні. He wanted to call a taxi, but his phone died. Не кажуть «батарея сіла». В англійській мові вони вживають дієслово die, як помирати, ніби телефон помер. Мається на увазі «сіла батарея». Це дієслово закінчується на «і», тож ми будемо додавати лише «ді» в кінці, бо «і» вже є. Те ж саме правило діє на такі слова, як live, яке вже має на кінці німу «і», додаємо лише «ді». Live – жити, lived – жив. Like – любити, подобатись, liked – подобалось. Arrive – прибувати, arrived – прибув. Рухаємось далі. He planned to have a video conference, but the Wi-Fi stopped working. Саме перед важливою зустрічю перестає працювати Wi-Fi. Тепер подивимось на дієслова. Отже, дієслово plan стоїть у простому минулому часі, in past simple, але ми додаємо не лише «ed» в кінці, а подвоюємо останню приголосну. Так відбувається тоді, коли в нас коротке дієслово, яке має наголошену голосну перед кінцевою приголосною. Тоді кінцеву літеру ми подвоюємо. Planned. І не вимовляється. Stopped. Прочитується як одна літера. У поданих нижче дієсловах stop, plan, drop, як бачимо, приголосна, голосна, приголосна і голосна при цьому наголошена. Тому останню літеру ми подвоюємо перед додаванням «ed». She decided to call her friend, but she dropped her phone. Ну, звісно, саме в цей момент телефон вислизнув з рук. Запам'ятайте ще один вираз. Drop a phone. Drop – випускати. А тепер знайдемо знайомі правила. В слові decide ми додаємо лише «ді», тому що саме слово decide пишеться з німою «і». Decided. Отже, вона вирішила подзвонити другу, але вона випустила з рук телефон. В слові drop, як бачимо, кінцева літера подвоюється перед «ed». Розглянемо наступний слайд. She tried to make a toast, but she burned it. Вона намагалася зробити тост, але він підгорів. Дієслово «намагатися» пишеться з «y» на кінці. І щоб поставити таке дієслово в минулий час, нам потрібно замість «y» написати «I», а потім додати «ed». Але це відбувається лише тоді, коли перед «y» у нас приголосна. Наприклад, study – studied, carry – carried, worry – worried. Отже, «y» переходить в «I». Worry – хвилюватися буде worried, тобто перед «y» у нас стояла приголосна. В таких словах, як play, enjoy або stay, перед «y» стоїть літера, яка дає голосний звук. Тож ми нічого не змінюємо, а лише додаємо «ed» в кінці, якщо хочемо вжити це дієслово в минулому часі.
She wanted to make breakfast, but she ran out of milk. Ось цей вираз, який точно потрібно запам'ятати. Run out of. Закінчилось щось. Може закінчитись молоко, кава, гроші, час. Отже, скажемо I run out of time. В мене закінчується час. Або I run out of money. В мене закінчуються гроші. Цей вираз утворився від дієслова run, яке перекладається бігти. Дослівно від мене щось втекло. Час, гроші, молоко. Але, щоб поставити це дієслово у простий минулий час, нам вже потрібно змінити його форму, тому що за правилом воно не додає ід, бо перед нами перше неправильне дієслово, яке змінюється за табличкою. А отже, змінює свою першу форму на другу форму. Але коли ви будете вчити неправильні дієслова, то найкраще їх вчити відразу всі три, щоб легше було тоді розібратися у доконаному часі. Run, ran, run. Наступна ситуація. She hurried to work, so she put her sweater on inside out. Вона поспішала на роботу, тож вона вдягла светр на виворіт. Inside out. Не пропускаємо цей вираз, він прямо йде в нашу скарбничку живої англійської. На виворіт. В цьому реченні є два дієслова, одне з них правильне, одне неправильне. Hurry – поспішати, його інфінітивна форма закінчується на y. Hurry – перед нею літера, яка дає приголосний звук, тому в минулому буде hurried, y випала при цьому. Put on – це фразове дієслово, тому що має прийменник. Це роздільне фразове дієслово, тому що on може передвинутись трохи далі після додатку. Якщо ми замінимо слово sweater на займенник it, тоді ми обов'язково поставимо on після нього. Put it on, вдягни його, put it on. У фразовому дієслові put on перша форма put, друга форма put і третя форма put. Тобто це дієслово, яке у двох формах звучить і пишеться однаково. Put. Розглянемо схожу ситуацію і вивчимо ще один вираз. He hurried to work. Він поспішав на роботу, so he put it back to front. Тож він надягнув його, а саме светра, задом наперед. Back to front. Теж вивчимо новий вираз. Задом наперед. Перед нами знайомі дієслова. Hurried – поспішав і put – надягнув. They planned to arrive on time, but they got stuck in traffic. Вони планували приїхати вчасно, але застрягли. Один із найпоширеніших виразів – get stuck in traffic. Можна застрягнути в ліфті, тому скажемо get stuck in a lift або in an elevator. Розглянемо, які в нас тут дієслова. Planned – планували. Arrive – прибувати. Отже, вони запланували приїхати або прибути вчасно. Можна сказати in time, але між ними є невеличка різниця. On time означає вчасно, точно за розкладом, коли щось відбувається у запланований, домовлений час без запізнення. А in time означає встигнути до того, як стало занадто пізно. Тобто встигнути до певного моменту, встигнути до вечері, приїхати якраз вчасно, встигнути до чогось дослівно. І у виразі get stuck застрягнути є дієслово get, яке неправильне, тому ми його змінюємо за табличкою. Перша форма get, друга форма got, і третя повторюється got. Get, got. Got stuck. Тому, щоб сказати get stuck у минулому, ми кажемо they got stuck in traffic. I hoped to finish my presentation, but my laptop froze. Ідеальний фінал. Я мав надію завершити презентацію, але в мене завис ноутбук. Завис, тобто заморозився. Запам'ятайте ще один сучасний корисний вираз. Froze – це неправильне дієслово. І перша форма freeze – замерзати, зависати. Freeze, froze, frozen.
У цьому реченні в нас два дієслова, які вжиті у минулій формі. Дієслово hope, яке має «і» на кінці, тому ми просто додали «ді», бо воно правильне. І дієслово froze – неправильне дієслово, яке змінилося за табличкою. І так, ми вже познайомилися із правильними і з неправильними дієсловами. Але як правильно будувати твердження, заперечення та питання в минулому часі? Саме про це ми поговоримо в наступному уроці. А зараз невеличкий квіз. Як англійською буде розлити щось на себе? Spill over. Spill coffee over. Як сказати ноутбук зависає? Зависає буде те ж саме, що заморожується. Freeze і в минулому froze. Ноутбук завис. My laptop froze. Застрягнути в заторі. Get stuck in. Get stuck in. В минулому got stuck in. Випустити з рук телефон. Drop. Коли в нас ненавмисно щось випадає з рук. У мене сідає батарея. Battery sits? Ні. Battery dies. Сідає в теперішньому dies, але в минулому буде died, сіла батарея. Бо ми додаємо «ді» в кінці. А це в нас present simple. Скажемо, інтернет перестав працювати. Wi-Fi stopped working. Не менш цікавий вираз – закінчилось молоко. Скажемо, в мене закінчилось молоко. Або закінчується. Отже, в теперішньому часі буде I run out of milk. А в минулому run переходить у ran. Змінюється за табличкою. I ran out of milk. Одягати щось на виворіт. Одягати буде put on. Щось something. Це може бути светр, сорочка, футболка. Put on something. Inside out. Inside out. На виворіт. А вдягнути щось задом наперед буде put on something back to front. Back to front. Back to front. На сьогодні все. Побачимось на наступному уроці, де ми будемо вивчати ще більше корисних виразів. Бай-бай!